вам скажу так, два моменти хочу озвучити. Перше, я вважаю, що це є абсолютно неприпустимий коментар з боку очільника НАК «Нафтогазу». Вибачте, це не коментар по суті, а це тролінг журналістів. Такий, знаєте, саркастичний тролінг, який не мав би допускати у своєму лексиконі така посадова особа. Це перше. Тобто я особисто, як і народний депутат, і представник нинішньої влади, обурений таким коментарем і такою ситуацією. Це перше. Друге, ми на фракцію викликали в тому числі і очільника НАК «Нафтогазу» і «Укрпошти». Ігоря Смілянського. Так, для того, щоб вони пояснили і дали відповідь, по-перше, які в них зарплати реальні, чи те, що у засобах масової інформації закидають, чи це правда, чи неправда. Вони, до речі, спростували. Сказали, що зарплати насправді набагато менші, але тим не менш, з приводу Коболєва хочу сказати, як учасник тієї зустрічі, мені дуже не сподобалося, як він себе поводив, тому що, якщо так коротко, то його відповідь була приблизно така. Так, у мене висока зарплата, далеко не найвища, так, які мають там, наприклад, деякі очільники відповідних відомств в інших країнах, але я просто дуже серйозний професіонал, і мої послуги коштують дуже дорого. Десь приблизно його відповідь зводилася до такої тези. Ну, тобто, вони собі приписують всі виграші в арбітражі, всі угоди, які підписані, те, що Нафтогаз... А давайте я озвучу, а ви скажете, правда чи ні. Протягом 2018 року голова Нафтогазу Андрій Коболєв заробив 286,5 мільйонів гривень, з них 261 мільйон він отримав за перемогу у стокгольмському арбітражі. Ну, це преміальні. Зарплата в нього менша набагато, тобто ця сума точно не є зарплатою. Він нас запевнив, що він всю зарплату перераховує на благодійні цілі. До речі, ми йому будемо пропонувати, щоб він прозвітував, на які конкретно благодійні цілі це пішло, і відповідний запит від народних депутатів до них піде. От сподіваюся, що буде відповідь. Тому що, ну... Його право перераховувати чи ні, але якщо ти вже декларуєш, ти великий благодійник, то дуже би цікаво було знати, мені особисто цікаво, на які саме благодійні цілі це пішло. Але я про інше. Дивіться, в чому я не погоджуюся у цьому підході, є справді норма, коли 1% від тих коштів, які виграла у судовому порядку компанія НАК «Нафтогаз», повертається у вигляді преміальних. Ці рішення по розподілу цього відсотку приймає наглядова рада, яка є незалежним органом. Так? Тобто в теорії, в принципі, це нормально. На практиці це виходить так, що у нас є очільники, які отримують величезні суми зарплат, порівняно з Україною це просто захмарні кошти, наймають дороговартісних юристів, в тому числі за державні кошти, які ці судові процеси виграють, а потім ще, повернувши гроші, виписують за посередництвом наглядової ради собі величезні премії. Ви про Нафтогаз, бо все-таки там юристи дорогі. Я про Нафтогаз. Тобто, в мене виникає запитання, в чому саме заслуга особисто, наприклад, Коболєва у виграші в арбітражі? Його особиста заслуга. Я розумію, що він як очільник, вони найняли юристів, дороговартісних юристів, супроводжували цей процес. Мільйони доларів воно коштувало. За це платилися величезні гроші, і дуже добре, що для держави ці справи, судові позови були виграшні. Але в чому особиста заслуга очільника? Я на їхньому місці, на місці Коболєва, Вітренка, я розумію, що спокуса дуже велика отримати ці премії, але з точки зору державницької позиції і з точки зору того, що у березні в них закінчується контракт, ну, зокрема у Коболєва, і начебто вони претендують на подальшу кар'єру, я би дуже серйозно переглянув підхід по цих преміальних, і мені здається, що при таких зарплатах варто би було від цих преміальних просто відмовитися або, навпаки, так як вони декларують, ці преміальні взяти і виступити звітом, що стільки-то я перерахував на фонд таблеточки, стільки-то я на ООС перерахував на зону фронтову, стільки-то... Таблеточки – це фонд, який бореться проти дитячих захворювань. Так. Ну, я маю на увазі, і перерахував би, на які благодійні цілі я ці кошти перерахував. Оце державницька позиція.